Сьогодні Мукачеві прощалися з полеглим героєм Сергієм Бідзілею. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. У останню путь воїна проводжають найрідніші – родина, друзі, побратими та всі ті, хто знав полеглого. Головний сержант-командир 1-го ракетного відділення зенітного ракетно-артилерійського дивізіону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади загинув 17 березня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Помолилися за героя та провели його в останній путь. Побратими подякували сержанту та заграли для нього останню мелодію. Свій обов'язок перед країною Сергій виконав. Проте злочасна війна обірвала життя чоловіку. Зараз Україна бореться за свою свободу, а тих воїнів, що щодня виборюють для нас мирне небо, ми ніколи не забудемо, адже герої не вмирають.